Сьогодні таксі для тернополян не розкіш, як кілька років тому, а доступне перевезення, каже керівник кількох місцевих таксофірм. Кілометр проїзду коштує до 3 гривень. Таких розцінок давно немає в інших містах України. Востаннє у Тернополі вартість проїзду у таксі підвищували приблизно 2 роки тому. З того часу вартість газу зросла тричі, подорожчали і запчастини. Фірма виживає тільки із-за того, що кількістю машин, 2,90. Тобто одна машина поламалася, 3 їздить, заробляє гроші. І от таким чином, на такому тарифі протриматися, я би завтра підняв ціни. Реально, ціни до тої межі, до якої, зважаючи на те, що, я чітко розумію, що фінансове становище тернополян не дуже, як то кажуть, стабільне, але це є таксі. Це є таксі, і кожен з нас має розуміти, що таксі особисто навіть я користуюся не кожен день, тобто по потребі. Для Тернополя, невеликого міста, вартість таксі можна підвищити бодай на 1 гривню. І це вже б покращило становище таксистів. Ну, з місто маленьке, воно 20-гривневе. Тобто, чи буде 2,90 чи 3,90, все рівно практично людина завжди проїде на 20-25 гривень, так як зараз, тому що місто є маленьке. Збільшиться мінімальний тариф. От в тих людей, які їздять на маленькій відстані, просто вони автоматично будуть затрачати на 2-3 гривні більше відразу, тому що зараз мінімальний тариф 13 гривень, хай буде, наприклад, він стане 16 або 15 гривень, відповідно, той, хто їздить на малій відстані, почне, як то кажуть, на 2 гривні більше витрачати. А той, хто їздить на великій відстані, тобто з Аляски на БАМ, практично там ціна і залишиться стабільною, тому що, кажу, у нас місто є 25-гривневе. 20, як коли. У нас місто маленьке. Коли саме і наскільки зросте проїзд у тернопільських таксі, поки невідомо.